Благослови вас, Боже, на все святе і Боже. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Вас вітаю я, генерал-капелан УВР Борис Голодюк, Павло Дністер. У черговому фільмі «Поклик Христа упав» в особливий день 23 березня, коли за переданнями, які сказала особисто мені і іншим Божим людям Пресвята Божа Мати і преславний наш Ісус, було правдиве Його свято Воскресіння. Водночас сьогодні є день свята наших братів, сестер, рідновірів, які вважають, що це їхній великий день настає, тому що сонечко все більш збільшується. Готуються, ви знаєте, крашанки, яєчка, великодні. Через місяць будемо мати справжнє свято Великодня. Зараз є біда, ви знаєте, ця весна як ніколи кривава, але ми щиро кажемо, що Христос воскрес, так воскресне Україна. І буде наша перемога з синьооким русим Христом Богом. День святий, звільнившись от турбот, і підіймає волошкові очі до віщих, до церковних позолот. Душа стає в цю днину молодою, забувши, що слова бувають злі, і повняться старання добротою на щедрому пасхальному столі. Вітаємо усі забутим словом, вітаємо землю і наш рід увесь. Хай нашу душу очищає знову Христос воскрес. Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Зараз ви побачите не ікону, а морду чорноокого, чорноволосого вже Христа. Пам'ятайте, що наш Ісус синьоокий русий. Він прийде в день після того, як вночі з'явиться вже Христос. Ісус прийде з Божим військом до Франківська в перший, або другий, або третій, четвер, після з'явлення вже Христа. І після того, як за вже Христом піде більшість населення, більшість священників, політиків. Малює сонцем полотно небес і крашанку, як усмішку, носи. Христос воскрес, Христос воскрес. І дзвони засріблилися завзяті, і ніби потопилось між людьми. Христос воскрес, чи може на цім святі із
Тож Христос воскрес, воскресне неминуче Україна. Бадьорімо цими словами людей Божих і разом переможемо. Послухаймо совісно Святе Письмо на цей день. Та доповнення його від священника Віталія Храбатина. Владико Господи, Ти сотворив світ, а в ньому сотворив людину. Ти Твоїм словом до неї промовив і супроводжував на шляху її історії. Ти, Господи, сам в цій історії записався в серці людини, як той, хто закладає з нею приязнь, новий союз. Дозволь нам, Господи, слухати Твоє Слово і прийняти його з тими самими почуттями і вірою, з якою слухав Авраам, Ісаак, Яків. Дозволь нам радіти Твоїм Словом так, як ним радів Давид. Дозволь нам відчути його силу і його надію, так, як це проповідували пророки. Дозволь нам, Господи, щоб і наше серце раділо, горіло і живріло тією самою любов'ю, якою палало серце апостолів, коли слухали слово Твого Сина. З книги Буття. Було ж Ноєві 600 років, як стався потоп на землі. І вийшов Ной, сини його, жінка його і жінки синів його, з ним у ковчег перед потопом вод. З нечистої скотини, з чистої і з нечистої скотини, з птаства і з усього, що повзає на землі. Прийшла до Ноя ковчег по парі, самець і самиця, як велів Бог Ноєві. Цього тижня чуємо і слухаємо цей розділ з книги Буття, в яких описується, власне, в цій книзі початків, і описаний потоп. Сьогодні чуємо, хто буде спасенний, тобто хто спасеться разом із Ноєм у ковчезі, який сказав побудувати Бог. І дуже важливо побачити не тільки те, що Господь гидує гріхом, але також побачити те, що Господь шукає навіть найменшого для того, щоб побудувати або відбудувати історію, відбудувати людину, відбудувати те, що було знищене, або те, що сталося зіпсутим. І так цікаво, що перший тиждень Великого посту ми чуємо цей славний спів разом із церквою про величні діла творіння Бога. У другому тижні чуємо про драму гріха і його наслідки. Цей тиждень, неначе готуючись, щоби святкувати Пасху разом з Господом, Пасху нашого переходу, нашого хрещення, готуємося, щоби побачити, а який спосіб Бог діє в історії спасіння, як шукає, через кого шукає відновити люд. Зазвичай в нашій уяві, чисто людській, власне, в цьому феноменології, ми дивимося на натовп, як дуже важливо є, щоб натовп, численна юрба, щоб була, щось робила. Але Бог показує нам, як є важливо побачити, що Він діє саме через поодиноких людей. І тому в історії спасіння, так само, як чуємо сьогодні про Ноя, його відповідь Богові, бо він чує Слово Боже, він відповідає Богові, він будує своїм життям і разом з цією відповіддю втягає також і інших, тобто притягає інших, свою родину, слухаючи Бога також збирає, власне, стає таким, можемо сказати, спасителем, хранителем тих, кого Бог хоче зберегти. Є важливо, власне, побачити, що в історії спасіння Бог завжди діє через поодиноких людей. Великий натовп, який проголошує його славу, але також поодинока людина, яка дає конкретну відповідь. І своєю конкретною відповіддю і вчинками допомагає Богові в історії спасіння бути для людини пристановищем, тим, що хоронить. Господи Боже, у Твоїй мудрості Ти сотворив усе. Дозволь нам побачити, як Ти хорониш нас і в який спосіб нас супроводжуєш на дорозі життя. Допоможи нам іти за Тобою
відважно і впевнено, вслуховуючись у Твоє Слово. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Амінь. Я ж вам хочу нагадати, дорогі мої брати і сестри во Христі, що два дні тому назад я написав останнє офіційне звернення через інтернет до правлячого нашого єпископа, митрополита Володимира Війтишина і до священників УГКЦ. І сподівався, що вони відповідять на звернення моє, дуже серйозне, щодо молитви щоденної організації біля Страсного Хреста України, що ви бачите відео. Я показую вам, як його знайти від вулиці Незалежності, будинок 40, де є готель «Надія», де є пам'ятник Івана Франка, де є облмуздрамтеатр. Треба піти на місце те, де колись було кладовище велике, центральне, давнє, на якому Богом прокляті московити, окупанти, їхні посіпаки поруйнували близько 7 тисяч надгробків і хрестів, в тому числі понад 300 могил січових часів були поруйновані. І там найбільше являється в нас франківську Бог і Божа Мати. Там є хрест, який називається Страсний. Чим більше людей там будуть молитися, тим скоріше Бог прийде на допомогу нам після страшних днів, коли ще буде десант ворожий у нас у місті, коли будуть бої в Франківську, про що я бачив пророчі сни інші люди. Бо дехто думає, що у нас тої війни не буде. Ще будуть поруйновані будинки в Франківську, Львові. Я відповідаю за слова свої, бо Божа Мати благословила мене. Це вам сказати. І сказати, що схаменіться, будьте люди, бо в Україні кров, біда. Вас тут поки що мир у нас в Прикарпатті. Агітуйте людей іти, запалюйте свічі біля того хреста. І ви чули святе письмо за те, що Ной пішов в ковчег в час того великого потопу і порятувався. Сказала Божа Мати, що люди тисячами, які тут будуть збиратися, з ними буде велике чудо. Коли у місті буде ворожий десант і захоче їх захопити, зайти на територію того кладовища, то невидима сила не буде пускати тих гадів проклятих. І буде таке чудо, що коли стріляти в людей будуть, то кулі будуть вертати з їх вбивати. Нагадаю вам, що Божа Мати обіцяла ще в 2014 році випростити чудо сяйва Христа, яке неминуче буде. І як, про які були пророчі сни, як сіяють хрести, про ці чуда. Напроти 15-го будинку, вулиці Степана Бандери, є Страсний Хрест України. На зелені свята він встановлений 12 червня 95-го року. У святу неділю, подивіться в календарі, свято Пресвятої Трійці, зелена свята, так само в цьому році є 12 червня. Ви бачили велике чудо, як являється ікона. Неймовірне чудо біля цього Христа. Бог закликає, Бог благословляє іконою, щоб люди йшли, цілували, торкались вервичками, іконами цього Христа, і буде більша ласка Божа на них, на людях Божих. Тут мають горіти сотні свічок. Сьогодні горіло всього 2 лампадки. Ви бачите, я роблю вставку, показував вам відео 18 серпня, що це саме мені Бог дав зняти, що ви вірили мені. Дає знімати фото свої, фото Божої Матінки, найбільше мені в світі. Не щоб я їх десь продавав, не щоб я робив, їх виводив на газети, на папери. Це мають інші люди робити. Я просто маю це показати, що ви вірили, що ви йшли за тим словом, що я переживаю, люблю вас. А ви в цей час не маєте змоги зрушитися серцем своїм, інших зрушити, піти тільки в Франківську. Дуже соромні мені за вас. Матір Божа в кривавих сльозах стоїть і просить: Боже, дай Святого Духа настільки, наскільки треба, щоб ті люди сюди сотнями, тисячами пішли.
І пам'ятайте, кожний день, що мовчать священники, єпископи, за ті хрести, на них будуть великі Божі покарання, коли Бог прийде. І моліться за них, щоб вони схаменулися. І не чекайте, поки вони вам скажуть іти до хрестів. Самі ідіть до них. Тому що Бог вас питає, чи ви почули слово Голодюка, але ви ще чи хотіли, щоб вам священик це підтвердив. Але в Святому Письмі пише, самі судіть, що є правда. І будете відповідати за свій гріх, а не гріх священника, за гріх невірства. Бачите, що Бог мене скарає, якщо я вам хоч десь сказав якусь неправду. І пам'ятайте, що Божа Мати явила чудо, коли кулі, снаряди вертались по чаєві. І таке чудо буде, коли Бог прийде, що все те, що на нас кидали, оті снаряди, ракети, в один день Бог скаже, за 7 днів попередить, що мають покаятись ті, які це робили. І їхні рідні і близькі, якщо вони не покаються, то все то залізо зле з нашої землі буде вирване і кинуте туди, де є ті родичі тих богопроклятих окупантів. І Божа Мати сказала, що будуть вони прокляті. Пам'ятайте, бо є деякі вже священники, які закликають нас прощати цих рашоганів проклятих. Божа Мати закликає їх не прощати, а благати Божої кари на тих, які наносять ракетні удари. Ще атомні бомби мають кинути, балістичні ракети. Нагадаю вам, що як будуть молитись тисячі людей біля тих хрестів до часу нанесення атомних ударів, то взірвуться до 3 ракет. Як не будуть молитись люди, то до 7 ракет Бог допустить, в тому числі в Львівській області, там де глиняни хочуть знищити ту церкву. Можливо, на неї навіть будуть наводити десь біля неї, як вони зробили злово Жидові, Франківську, Деманявський скіт, Деборочанський район. Там поряд, що це Ділятин, там навели ракети, і ви знаєте, що там є жертви, там нам скривають цю інформацію. Але Божа Мати сказала, що там, власне, люди загинули, молилися ми, і що там наробили великої біди. І молилися, і просили Бога, щоб нам говорили правду, яка б вона не була гірка. Ми знали ту правду, бо Бог є правда. І що ми не жахались того всього, а навпаки, самі затятими були і вірили у перемогу з Богом, що це неминуче зло має бути покаране, а і що перемога буде тільки тоді, коли прийде Бог і Божі люди воскреслі нам на допомогу. Як ви читаєте, пише чітко слова Василя Стуса, ми ще повернемось, але не мертві, а не переможні і безсмертні. Так і буде, дорогі люди. Але це треба благати в сльозах і не по хатах. А чітко сказала Божа Мати, де є 2 місця, як колись йшли, де Фатіма, люди йшли в ті часи, коли не можна було добратись так легко, як зараз є машини, поїзди і так далі. А люди йшли пішо і молилися, щоб та війна страшна, перша всесвітня закінчилася. Ця війна, яка буде, вона в 1000 разів страшніша буде, сказала Божа Мати. Європа буде в 1000 разів більше зруйнована, ніж у ті часи, коли була перша, друга всесвітня війна. Ви ж подивіться, які пророцтва йдуть, а вас заспокоїть. Ні, того не буде, Бог не допустить. Несуть вам всяку брехню ті, які одягнуті в священничі ризи. Бог їх спитає, чого вони правду не казали, а чому ви, злі люди, вас присипали. Як я попереджував, за війну 10 років чи ще більше буде. І дякуйте Богу, що летіло 30 ракет, а Бог скоротив ото зло, зменшив. Дав нашим воїнам, і сама Божа Мати відбила, власне, 2/3 того зла. Для нас то незбагнено, від нас це скривають. Що кожен день Бог дає неймовірні чуда, щоб ви вірили в особливу піку Ісуса Христа. Але правдою є те, що антихрист Путін вирішив найперше зараз окупувати південь України, особливо там, де є
та частина, яка є між містом Ізмаїл і Дністром, Білгород-Дністровським, передайте там людям, що вони вивезли дітей, вивезли стариків, вивезли жінок в Одесу, а бажано ще далі, тому що там нечиста сила має вести великий десант. І звідти піде наступ через Придністров'я на Буковину, на Галичину, і в той же час з Волині піде наступ в бік Почаєва. І хочуть ділити вже Христа, який спочатку нібито явиться в Старому Єрусалимі, потім він буде йти нібито на Київ, а потім буде грати варіанта, що з міста Дніпра треба робити всесвітню столицю його. І хочу вам нагадати, що перед правдивим пришестям Бога буде чудо сіяння пам'ятників. Зокрема, цей пам'ятник Тараса Шевченка, я бачив в пророчому сні, що він сіяє. Я казав, що самий постамент, він був не синій, а жовтий. І люди знають цей момент, що я не агітував за те, щоб той постамент змінили на жовтий. Так воно і сталося, розумієте, недавно це зробили, так від Духа Святого сталося. Ну і мають сіяти хрести, мають сіяти ікони, має з'явитись газета «Поклик» в середу, в середині дня. І де буде писати не до всіх людей, а тільки до родичів і друзів, тих, що мають воскреснути, загалом 324 тисячі з'явиться газет, з них в Україні 200 тисяч, з них на Івано-Франківщині 77 тисяч газет «Поклик», де буде писати, що в наступному дні має бути. Перед тим буде доресвісно, щоб люди йшли за лже-Христом, якого вже являть, за яким будуть іти священники, єпископи. Я вам хочу показати відео те, що ми тільки одні єдині капелани сказали вам про те, що антихрист Путін проклятий видав паспорт вже Христу 5 років тому назад, якого день народження насправді було 6.6.66 року. Йому написали, що він нібито народився 30 квітня. Додайте до 24 числа 7, будете мати, що саме на Великдень, який має настати через місяць, можуть цього вже Христа явити, який буде говорити за все те, що хочуть московити, глобалісти, сатанисти зле зробити. Пам'ятайте, що його можуть явити скоріше до свята Пейсаху, яке є 15 квітня. Його можуть явити до 7 квітня, тому що було велике чудо, нагадаю вам, я 7 квітня. Коли перед тим, нагадаю вам, зняли кришку гроба Господнього, то під виглядом нібито реставрації заклали туди міни-бомби, які мали взірвати, власне, коли люди зберуться у храмі, і ви чули всяке лжепророцтво, що нібито буде землетрус, і в тому храмі люди мають загинути перед пришестям лже-Христа. Бог дав чудо, що не взірвалися ті бомби-міни, а виступила кров. Та група крові, яка, звичайно, є на плащаниці, яка в джублику рідина, друга група Ісуса Христа плюс, нагадаю вам я. Я її, до речі, теж маю. В тій ситуації, нагадаю, що не сходить вогонь благодатний, синій, а священники брешуть, починаючи від єпископів, закінчуючи рядовими там монахами-священниками, що нібито сходить благодатний вогонь. Вогонь, який вони ширять, є червоний, а правдивий вогонь – синій. Я пояснював, відео мої знищені, але я пояснював, що останній раз благодатний вогонь зійшов тоді, коли почалась війна, в 2014 році. Вже з 15-го року вогонь не сходить, пройшло 7 років. І тому в цьому році 7 з усім, як кажуть. В цьому році готується, ви бачите, що в Ізраїлі знову почались якісь там реставраційні роботи, готується якась страшна провокація.
І, скоріше всього, з'явив вже Христа, але яку будуть робити не на наш Великдень, не на 24 число, а на Римо-католицький, який цього року є, скоріше, на тиждень. Я казав за великі знаки, що це може бути з'явив вже Христа саме до 7 квітня, наголошую вам про це я. І хочу нагадати, що Божа Мати явилася до мене особисто, передала в 2014 році свічі, які ви бачите з синім таким кольором вони, які випускали спеціально в Єрусалимі, щоб люди пам'ятали, що благодатний вогонь синій є. І покайтеся всі ті люди і закличте священників покайтеся, що 7 років триває брехня. За цю брехню Бог допускає до нас всякі, власне, оті покарання, оті допусти, і біда буде більша ще, як люди не будуть каятися саме там, де сказала Божа Мати. Хто може це зробити в Франківську, дзвоніть людям, родичам своїм, щоб вони йшли там, де є ті хрести чудотворні, які показую вам я, особливо Страсний Хрест України, на початку ви бачили, а зараз я вам показую місце те, де є Хрест Кобзаря. І нагадаю вам, що їх зв'язує саме число 12, що можливо, саме от коли буде з'явив вже Христа, вона буде до 7 числа, але до 12 числа, можливо, будуть певні такі ситуації Божої допомоги нам, тому що у нас було неймовірне чудо, коли на Горіці з'явився хрест моєї заступниці Оксани Зворичук з неділі на понеділок з 11 на 12 квітня. І їй недавно снився сон. Так як мені і іншим людям в Галичині, на жаль, про все страшніші обставини тої війни, власне, готуємося до того, але не панікуємо. Знаємо, що все під контролем Бога і на все воля Божа. І Бог перевіряє у тих найстрашніших ситуаціях. Він дає нам знаки, як одні люди єднаються у мужності, в мудрості, в правдолюбності, спротивляться злу, а інші навпаки себе виявляють як боягузи, як малодушні і тікають, і думають, що вони десь, власне, це все перечекають. Бог тих людей, які зараз противляться злу, які допомагають, власне, вести проти Антихриста Путіна, його рашогадів, нашу священну війну, Бог тих людей особливо нагородить. Бог має вернути дуже багатьох тих, які віддали життя за Україну, а також і діточок, і матерів, жінок, деяких тих людей, які, ви знаєте, у ці дні померли. Нагадаю, що українців має вернутися 200 тисяч, з інших націй всього по 1000 людей. І причому не тільки тих, що померли в останні роки, а багато сотень років тому назад. Це Божа воля. Але найголовніше, щоб душі ті були Богом прощені, які відійшли в середу, особливо згадаємо їх, світла вічна пам'ять, Царство Небесне їм. А також особливо помолімося за людей живих. І хочу вам показати я унікальне відео, як, власне, було видано паспорт отому виродку зла, який посмів себе першим в світі назвати, що він Ісус Христос, і рашофашисти прокляті, Путін дав добро, і ті попи всі, значить, що видали паспорт, де чітко пише, що він Ішуа Мешіах, тобто Ісус Месія, і що тайно діє його секта, яка пропагує те, що головне призначення в світі є Росія, і що через Росію буде спасіння людства, а перед тим буде війна, але в час війни він має виявити себе як дійсно той, який від Бога син новітній, який прийшов у Росію для того, щоб об'єднати і китайців, і росіян, і інших. Тому саме в Челябинську на Уралі він живе і секта його там діє. І скоро ви побачите всякі заяви страшні, злі,
лукаві, і побачите, як більшість людей почне вірити, що це нібито правда. Бо брехня буде така, ви знаєте, що є така поговірка, що москаль як збреше, то багато вірять. І ви знаєте, що більшість тих, які живуть під Путіном, вони вірять, що це йде священна війна з їхнього боку проти нас, бо ми такі-сякі бандерівці, неправославні, католики і все таке інше. Отож, дивіться відео те. Ще відео, що я вам даю у цій серії. Дякую за лайк, підписку, множення відео моїх. І дасть Бог, зустрінемось завтра. Звертаю вашу увагу, що у нашому відео Бог дав чудо, що на тому вже Христу з'являються роги і на тій відьмі, яка йому видає паспорт. Хто дивився відео мої, коли я ще це відео давав у 2017 році, цього не було. А Бог дав це з часом, і потім Бог дав це бачити людям, що в наших фільмах є певні Божі знаки, які Господь дає, щоб більше вірили мені. Ви, нагадаю вам, що коли я кажу, що там чи в іншому місці з'являється Ісус, Божа Мати, що я їх бачу, що Бог це покаже, що відео моїх, які прошу переписувати обов'язково на флешку і множити там, де немає інтернету, зберігати їх, тому що є пророцтво те, що більшість відео моїх знищене буде. Оце пророцтво сповнилося торік, коли 700 відео моїх були знищені. Але ж подивіться совісно, що далі я вам приготував. Я роздумів Богу. За мою практику, я работаю 16 лет, именно чтобы по религиозным убеждениям меняли фамилию, имя, отчество у меня впервые. А данный гражданин уже имеет 5-й российский паспорт и 4 раза менял установочные свои данные. Это, я считаю, что какой-то даже, наверное, уникум, потому что таких вот именно религиозных граждан на моей практике не было. Я Йешуа бен Мариам. Эль-Машиах. И всем, кто меня видит и слышит, я говорю шалом, мир вам и саламу алейкум ва рахматуллах ва баракату. Я потомок Давида. Сегодня я получил паспорт Российской Федерации как гражданин Российской Федерации. Так как я родился в России, в городе Челябинске, здесь я вырос, живу и получил паспорт, как обычный гражданин Российской Федерации. Паспорт мне нужен для того, чтобы быть социально активным, где-то жить, прописаться, ездить на поезде, на самолете. Также мне нужен и загранпаспорт, чтобы выезжать за рубеж, допустим, паломничество в Иерусалим. І ви бачите, як цього придурка супроводжують кремезні хлопці, як люди там нормально реагують, що він іде. В цьому відео є певні жести масонські, що це не просто якась там хокма, як кажуть. Все це серйозно і все це сильне зло. Скоро виявить себе воно. Хочу вам дати послухати пророцтва, які давав наш великий Кобзар, за якого люди в сльозах мають просити, Боже, дай, щоб він очолив нас, а ото чмо нехрещене разом з своєю бандою з України, разом з Антихристом Путіном, іншими гадами зла, були прогнані. Так каже Божа Мати Свята. І послухайте уважно Шевченкові слова. Схаменіться, будьте більші Божі люди, вірте українцям з козацького роду, нашого народу, а не тим, які прийшли з наброду і дурять вас все більше і більше, і ви даєтеся їм, люди, бо біда ще більша буде. І в тій біді орієнтуйтесь на тих людей, які дійсно від Бога, від Ісуса, які визнають нашого Бога, Божу Матір, а не тих, які атеїсти, сатанисти, Бог знає хто. Та вже християни, які є і серед УГКЦ, і серед ПЦУ, і Бог виявить ту силу злу дуже скоро. Пам'ятайте те. І
тримайтеся слова Бога Святого, пророцтва УПА. Пам'ятайте, що це слово найбільше вас спасе, це найбільша зброя, яку ви як приймете, навчитеся нею користуватись, то буде вам неймовірно допомагати Бог і Божа Мати. Неймовірно, ви будете не тільки себе, всіх інших рятувати, кого зможете переконати, а як ви хочете це мати більше, талант цей, то ви маєте ці відео розуміти, множити, особливо молитись саме там, де має бути прославлена ікона Матері Божої неустанної помочі біля Страсного Хреста України і де Хрест Кобзаря, ікона Матінки Божої, достойно є воістину величати блаженною тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну Матір Бога нашого. І саме там має воскреснути Тарас Шевченко. І саме та ікона перша була явлена блискавкою грому, створена в день народження Тараса Шевченка за 7 років перед його 200-річчям, нагадаю вам я. Моліться в біг сонця, моліться більше, але пам'ятайте, що молитва без праведних справ є метва. А правна справа найбільша зараз. З якою зброєю захищати Україну та совісно казати те, що кажу вам я, бо це зброя найбільша духовна. Ой, чорні брови, дай не зло скаля. Березня 208 років тому народився видатний український поет Тарас Григорович Шевченко, який за своє життя зробив усе можливе для того, щоб наш народ утвердився як сильна і незалежна нація. Тарас Григорович був надзвичайно талановитою людиною. Хист до живопису звільнив його від кайданів і зробив відомим на всю Європу. Його талант міг би забезпечити йому безбідне привольне життя – але він вибрав інший шлях – не мовчати. Не міг мовчати, коли імперія залишала з нашого квітучого краю руїну. І Шевченко писав настільки влучно, як може говорити тільки правда. Жодного члена Кирило-Мефодіївського братства не карали так, як Шевченка. Бо правителі імперії дуже добре усвідомлювали, хто найнебезпечніший для них. Як і усвідомлювали вони те, що найсильнішою зброєю Кобзаря є його мистецтво і слово. Вони дуже боялися Шевченкової правди і його пророцтв. Він прожив всього 46 років, помер на чужині, але його тіло, згідно заповіту, було перезахоронено в Україні на Чернечій горі. За недовге життя Тараса Григоровича дуже важко переоцінити його внесок у розвиток і збереження української культури. І це не тільки його твори і картини. Він надихнув українську молодь на супротив, на збереження української ідентичності, культури і мови. Своїм прикладом показав, що можна зломити тіло, але не дух. В одному з найкращих своїх творів «І мертвим, і живим, і ненародженим, землякам моїм в Україні, і не тільки в Україні, моє дружнє послання», наш славетний поет показує історичні реалії, досить сумні для українців, де він застерігав нас від повторення помилок наших предків. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, не житії коми. Все розберіть, та й спитайте тоді себе, хто ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті. Та й побачите, що ось що ваші славні брути.
Раби, підніжки, грязі Москви, варшавське сміття, ваші пани. А у своїй знаменитій поемі «Сон» Тарас Шевченко показав нам, що імперські апетити на території України невгамовні. У кожного своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неси тимоком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбати і з собою взяти в домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той, тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимовлять ні діти, ні жінка. А ще писав, що всі мови слов'янського люду всі знаєте, а своєї дазьбі. Колись будем і по-своєму глаголить, як німець покаже, а до того і історію нашу нам розкаже. Ну, в цьому вірші, ймовірно, йшлося не про німця, а про москаля, проте зміст поеми тягнув би вже не на заслання, а на каторгу. І пройшло півтора століття після пророчості у Кобзаря, але українці все одно вірили в історію, яку нам нав'язували. Спілкувалися мовою народу, який катував нас не одне століття, і сварилися між собою замість братання. Також у рядках Тараса Григоровича викриваються і сучасні олігархи, які будують храми, спонсорують футбольні команди, конкурс краси і займаються іншим, так званим меценатством. А той щедрий та розкішний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного крові, як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі. Деякі приклади віршів і поем Великого Кобзаря описують нашу дійсність так, ніби він є нашим сучасником. Його слова «Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають» стали актуальними і через півтора століття. Ясновельможні гетьмани, чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Обніміться ж, брати мої, благаю вас, благаю, звертався Тарас Григорович до своїх нащадків. Тарас Григорович пропонував нам три найосновніші національні ідеали – три найголовніші цінності, що повинні б визначати орієнтири життя і окремої людини, і цілого народу. Йдеться про Бога, Україну і свободу. Передусім, життя українця – це життя з Богом, творцем усього сущого і батьком правди та волі. Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, писав Тарас Григорович. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. А чи це пророцтво Тараса Григоровича Шевченка, написане в жовтні 1845 року, та й не стосується нашого Томосу, який ми отримали не так давно? Другий ідеал Тараса Григоровича випливає з коріння життя кожної справжньої людини, з батьківщини. Звертався пророк і до тих українців, які покидали свою країну і працювали на інших панів, а не на розбудову своєї країни. Нема на світі України, немає іншого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати кращого добра. Свою Україну любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. В посланні і мертвим, і живим, і ненародженим Тарас Григорович писав: «Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не живіть того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі,
своїй хаті своя правда і сила, і воля. Та й справді, як ми зможемо досягти європейського рівня життя і тих же цінностей, якщо багато земляків залишають батьківщину? І він закликав українців любити свою країну, навіть коли вона в тяжкому становищі. Шевченко писав, що треба не лише любити свою землю, але й бути по-синівському відповідальним за Україну перед Богом, предками і нащадками. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Ці рядки відносять нас до трагічних подій Майдану і початку російсько-української війни. Спочатку режим приспав українців нібито стабільністю і доларом по 8 гривень, а потім влаштував розправу над мирним протестом. Спершу нібито так звані брати підтримували добрі стосунки, а потім розпочали війну, коли Україна була найменш підготовлена. А 24 лютого цього року віроломно вломилися на нашу пресвятую землю своїми танками, громлять міста і села і вбивають українців. Тому третій ідеал Тараса Григоровича утверджує цінність свободи, бо нормальне буття людини і народу неможливе без свободи і волі. Імперіалізм, рабство, неволя, окупації зовнішні і внутрішні спустошують кожну людину і деформують усі її природні суспільні зв'язки. Українець і Україна можуть належним чином існувати в Божому світі лише політично, духовно і економічно вільними. Звідси і заклик Тараса Шевченка до земляків у своєму заповіті. «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». Як зазначається в одному з досліджень творчості Тараса Григоровича Шевченка, випереджаючи свій історичний час, він бачив у минулому і майбутньому Україну не лише в боротьбі за свою незалежність, але він дуже вірив у свою незалежну Україну. І зараз я хочу ще одне пророцтво Тараса Григоровича Шевченка зачитати, яке він записав у закінченні поеми-комедії «Сон». Наче з барлоги медвідь виліз, ледве-ледве переносить ноги. І ось цей ведмідь закричав, і сталося диво. Його слуги позникали, грізний імперський звір опинився сам і став безпорадний. Дивлюся я, що далі буде, що буде робити той медведик. Стоїть собі, голову понурив сіромаха, де ж ділася медвежа натура, мов кошеня, такий чудний? Чи не виявилася такою Російська імперія в 1917 році, коли безпорадний цар Микола ІІ зрікся престолу? І чи не так само безпорадні з тремтячими руками виглядали члени так званого ГКЧП в 1991 році, коли оновлена Російська імперія під маркою Радянського Союзу розвалювалася на очах? Зараз ми бачили чергову спробу реанімації цієї імперії і допомагають цьому, як і в Шевченкові часи, чимало наших горе-земляків, які ладні розбудовувати руський мір, Євразійський союз, канонічне православ'я і тому подібні речі. Але з новою Російською імперією відбувається зараз те саме, що і з її попередницями. І дуже скоро, за пророцтвом Тараса Григоровича Шевченка, ми побачимо чергового, безпорадного імперського ведмедика, який нагадуватиме маленьке, нещасне кошеня. Отже, наш великий пророк Тарас Григорович Шевченко пророчив нам русифікацію, міжусобиці, незнання історії, боротьбу за незалежність, але також він пророчив нам свободу, незалежність і мир. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. А наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України.
і звеличимо на диво і розум наш, і нашу мову. Отож, прийшов час, пророцтво Тараса Григоровича сповнюється, і вже дуже скоро на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Отже, браття й сестри, зрозумійте те, що на оновленій землі Христос Бог, Син буде, і буде пречиста Божа Мати, будуть тільки Божі люди на землі. Це сповниться у цій весні. Дай Боже, скоріше, або у квітні, або у травні. Але до 23 числа травня, до Дня Героїв України, коли був поставлений Воскресний Хрест, якому цього року 27 років, як Страсний Хрест України. Нагадаю вам я, що це особливе Боже знамення. На сайті Головного управління розвідки Міністерства оборони України опублікували список імен військових злочинців авіаційного полку Росії, які бомблять українські міста. Про це повідомляє прес-служба Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Відомо, що це злочинці із 559-го бомбардувального авіаційного полку, який дислокується в місті Морозовськ. Вони бомбардують українські міста та цивільне населення. Краще моліться, літуни, щоб вам, як і вашим колегам, катапульту в літаку відключили. Бо якщо ви вже виконали хоч один злочинний наказ, ночувайтесь. Пощади вам не буде. А для кого це буде перший виліт? Здавайтесь в полон, йдеться в повідомленні. Повний список імен можна знайти на сайті української розвідки. Нагадаємо, українська розвідка здобула також список військовослужбовців 448-ї ракетної бригади, яка дислокується в селі Клюква Курської області, що в Ерефії, і яка скоює воєнні злочини проти українських міст. Раніше також був опублікований список учасників ОМОНу Нижньогородської області, які намагались встановити свої порядки на окупованих територіях. Зараз вони усі перебувають на концерті у Кобзона. А тим часом українські військові ліквідували заступника командувача Чорноморського флоту Ерефії. Про це повідомили сухопутні війська. Збройні сили ліквідували заступника командувача Чорноморського флоту Ерефії із військово-політичної роботи капітана першого рангу Андрія Палія, йдеться в заяві. Пішов слідом за російським кораблем. Наші воїни ліквідували російського капітана першого рангу. Йдеться про заступника командувача Чорноморського флоту Московії Андрія Палія. Про це повідомили сухопутні війська Збройних сил України. Також ще одного полковника ліквідували під містом Ізюм. Росія продовжує втрачати військових найвищих чинів. З початку війни загинули вже 6 генералів армії окупанта. До прикладу, за 10 років війни в Афганістані не повернулися додому 5 радянських військових таких рангів. Пане Максиме, дивимося от зараз найсвіжіше повідомлення, яке ми отримуємо. Війська російської фашистської держави обстріляли місто Маріуполь з важкого озброєння з 4 кораблів російського флоту. Тобто це ще додаткові обстріли, які йдуть на Маріуполь. Ви що кажуть хлопці, що ви маєте свіжої інформації, якою можете з нами поділитися, бо Маріуполь – це, напевно, найтрагічніша сторінка буде цієї війни. Стосовно обстрілів, треба розуміти, що росіяни просто ненавидять вже не просто українців, а особливо вони просто ненавидять Маріуполь за його супротив, за те, що вони не можуть його взяти, за те, що вони там вже поклали величезну кількість свого особового складу та техніки. І вони абсолютно системно, планово знищують метр за метром в Маріуполі. Абсолютно свідомо знищують цивільне населення, яке там є. Вони це роблять з повним розумінням. Ми з вами, на щастя, ніколи не зрозуміємо москалів в цьому плані, як вони вбивають дітей, жінок. Але для них, для цієї наволочі, це абсолютно нормальні речі. Стосовно того, що сьогодні там зараз відбувається, Азову разом з морською піхотою вдається робити контрдії та знищувати ворога майже щодня. В тому числі і сьогодні була операція, під час якої було знищено танк, було знищено близько взводу піхоти.
Щодня ця робота відбувається. Щодня хлопці, чесно кажучи, я навіть не знаю, де вони знаходять ці неземні просто сили для того, щоб все це робити. І дуже важливо, щоб на підмогу цим воїнам, цим героям сьогодні прийшла вся Україна та весь світ. Вдячаємо Бога за наших воїнів і Пресвяту Божу Матір, і шануємо наших воїнів, молимось за них, за всіх тих, хто там в Маріуполі зараз в біді, в стражданнях. Кажемо, що якщо не робиться прорив Збройних сил України туди, то треба старатись прорватися партизанськими загонами територіальної оборони, власне, це робити і вірити, що Бог поможе цій справі. Думаю, що до Божого пришестя все-таки залишається менше місяця, і хай заступиться за нас Божа Мати Пресвята, за тих людей, які потерпають від зла і в Чернігові, і в Сумах, в Маріуполі, в Херсоні, по всій Україні, а найбільше в Києві. Дай Боже спасіння. Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа серденька Марії, коли душа від болю зарита, ти притулись до серденька Марії. Згадай, якого болю завдає пригнічена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина, стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина. Крадеться сором, мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустріти. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Щиро, під Твою милість прибігаємо, Богородице, Діво, молитвами нашими скорботах, не поди, но й дбі дозбавляй, єдино чисте. І благословенне, Пресвятая Богородице, спаси нас. Преми, Боже, просим за наших козаків, візьми їх руки свої, спаси від ворогів. А ти, пречиста мати, скажи за нас слова. Восни нам благодаті від Бога, від Христа.
молитися совісно. Щиро, єдиними устами разом зі мною молитву Великого Кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір за скоріше Боже пришестя. Боже наш Русий, Синьоче Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже Військо, країну всіх нас скоріше спасе. І кращих наших героїв найбогу не знає, не зробив, а сонця небо храм.